Анатолій Гринчук – фермер зі Старої Синяви, як і інші мешканці селища, прийшов на відкриття центру надання адмінпослуг, поглянути на новий об'єкт та ознайомитися з його роботою. Чоловік каже, раніше потрібні довідки й дозволи брав у різних інстанціях. Чергів тут нас аж таких нема, бо ну, це ходанина, там знаходиться земельний, а пенсійний там, а всі ці розкидані організації. Це будемо ходити вже в одне місце, знати, що прийшов ти, звернувся ти, подав. Тепер понад 170 видів послуг надаватимуть в цьому центрі. Його керівник Наталія Куцоконь називає лише деякі з них. Соціальний захист, пенсійне забезпечення, реєстрація нерухомості, бізнесу, а також всі дозвільні документи, які видаються територіальними органами, реєстрація нерухомості та багато. Тобто майже всі послуги, які на сьогоднішній день можна було включити, ми передбачили. Працюють у центрі 19 фахівців. Спеціаліст із земельних питань Дмитро Сарчук каже, за послугами в його компетенції щодня зверталися десятки й сотні людей, а старе приміщення було затісне. Бували такі дні, що ну, я навіть затрудняюсь, ну, напевно, в 200 не вберемо. ЦНАП у Старій Синяві продумували, фінансували не тільки українські і шведські технологи за неурядовою програмою «ЮЛІД». Хмельницька область. У цей році у нас є 26 пілотів. 6 із 26 – це у Хмельницької області. Центр почав працювати сьогодні з екскурсії жителям громади та навчальних семінарів. Їх проводили для працівників Центру надання адміністративних послуг, працівники Центру місцевого самоврядування. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.